Станислав. Ой, Станислав Круто. Сочно? Да. Зайшло? Хіба існує життя до карате? Да. Третє місце серед трьох дівчат. Слухай, то майже як ти. Так. Тому, так. Професійний спортсмен – це коли ти починаєш ставитись до спорту професійно. Раз я тренуюсь до хіба раз, значить я точно стану крутим. Ти думаєш тільки про ці отношення, який там спорт. Щоб ти реально планувала завершувати кар'єру? Я отак тільки я бачила тільки карате. Аніта – золота медалістка. Хто такий посил дали тільки що дітям? Медалі є, призові є, медалі нема, призових нема. Не знаю, буде ли у мене ще фінал чемпіонату міра чи не буде. И, ну, я буду долго себя корить за этот бой. Очень долго. Прям сильно горжусь им. Прям я сильно хотела ее просто выиграть.